Щороку одне і те ж. Як тільки настає весна, штучна водойма у парку «Хімік» вкривається шаром сміття, яке рівняни та гості міста лишають після відпочинку. Щодня через парк проходять сотні місцевих жителів, та задоволення від вигляду водойми ніхто не отримує. Постійно смітять, постійно. І смітників поставлять, потім і десь пропадають. Проблема наша – свідомості людей. По-іншому ніяк. Люди впевнені, тут справа не в тому, що ставок не прибирають, а в тому, що люди не свідомі. Навіть незважаючи на те, що на території парку є смітники, люди кидають залишки свого відпочинку серед парку. Далі вітер робить свою справу, і водойма вкривається непотребом. Місцеві кажуть, навіть регулярне прибирання ситуацію не рятує. Наскільки я знаю, водойму чистять постійно. Це все більше залежить від наших людей, від їхнього, від наших. Тому, знаєте, дивлячись, що зимою і це більшість виховання дітей, скажімо так, підлітків, які ось ламають забори, колеса, все кидають, сміття. Рівняни бачать єдине вирішення проблеми. Я хотів би, щоб громадяни нашої держави поїхали за кордон, пожили там хоча б 3 місяці, півроку. І вони все зрозуміють. Водойма перебуває на балансі Рівненського міського тресту зеленого господарства. Тут нас запевняють, ставок чистять по мірі забрудненості. Та ось дістати сміття із дна без допомоги водолазів, яких у комунальному підприємстві немає, неможливо. Ми можемо його очистити тільки поверхню, коли плавзасобами, це коли вже водойма забруднена по поверхні. То тільки на плавзасобах тоді випускаємо людей, і тільки поверхню. І так само проводимо санітарну очистку берегів. Роблять все, що у їх силах, та цього замало. Якщо не чистити дно водойми, то року буде достатньо, аби сміття зрівнялося із берегами. Ще 7 років тому очищення ставка під свою відповідальність взяв депутат Рівненської міської ради. Ну, в першу чергу, для того потрібно фахівці, люди, водолази, які спритно працюють на водойомі, тобто можуть і в якийсь спосіб інернути, дістати ті скати, ті бетонні плити, ті різні речі, які є в ставочку в цьому озерці. Ось, тобто проста людина, вона не зможе так вправно це все зробити. Ну, але разом з тим, машини 2-3 грузових великих сміття ми звідти щорічно достаємо. Кожне очищення водойми – це декілька вантажних автомобілів непотребу. І купа даремно виконаної роботи та витрачених ресурсів. Адже чисто не там, де прибирають, а там, де не лишають сміття. Дар'я Солодовник, Денис Коломис, телеканал ITV.